Друзі, вітаю всіх на моєму каналі партнерських новин та міжнародної аналітики. Поки весь світ обговорює, як Дональд Трамп ламає міжнародний порядок, малопомітним залишається інше. У цьому новому хаотичному світі Росія не посилюється, вона слабшає. Чому перебрання Трампа не стало подарунком для Путіна? Чому Росія сьогодні не виграє навіть у глобальному безладі? І чому через це Путін ще сильніше зациклюється на Україні, аж до ризику нової ескалації? Про це все мова йтиме у моєму сьогоднішньому відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, щоб активніше просувати якісний україномовний контент в мережі. І так, за оцінками західних аналітиків, парадокс нинішнього моменту полягає в тому, що світ стає хаотичнішим, правила слабшають, міжнародне право розмивається, але Росія від цього не виграє. Навпаки, саме в цьому новому анархічному світі стає максимально видно межі російської сили. І причина цього всього, на думку провідних західних експертів, є Україна. До повномасштабної війни Росія мала дуже зручну позицію у світі. Вона не домінувала, але й не була ізольованою. Було доволі міцне партнерство з Китаєм, існували розгалужені економічні зв'язки з Європою, підтримувалися робочі, хоч і напружені, відносини зі Сполученими Штатами. Функціонувала неформальна мережа партнерів для ведення справ на Близькому Сході, в Африці, Латинській Америці. Росія майже ні над ким не домінувала, хіба що окрім Білорусі, але й майже не мала справжніх ворогів і могла впливати на події далеко за межами свого регіону. Росія була гнучкою силою, могла діяти в багатьох регіонах одночасно, не зациклюючись на чомусь одному. Вторгнення в Україну миттєво перетворило Європу та Сполучені Штати на ворогів Росії. Дипломатичний простір звузився, значно зріс вплив та залежність від Китаю. Війна почала пожирати всю військову і політичну увагу Москви, ускладнюючи вплив на події в інших регіонах. І тут сталося те, чого Путін не планував. Росія застрягла, забуксувала в Україні. Навряд чи Трампу вдасться переконати Путіна припинити бойові дії. Про це зараз мова і не йде. Це фактично знаходиться за дужками перемовин. Поки що. Путін буде ще активніше намагатися підкорити Україну. І це буде відбуватися тільки через те, що йому десь необхідно утримувати свої позиції, які кругом посипалися. Нас може чекати ще більше погіршення ситуації. Це і про фронт мова йде, про тепло, електрику, та й морози також до цього всього. Україна змусила Росію перейти в режим виживання та адаптувати свою зовнішню політику для обходу експортних обмежень. Щоб обходити енергетичні санкції Сполучених Штатів та Європи, Росія створила тіньовий флот. Це маса застарілих танкерів із фіктивним страхуванням та непрозорими структурами власності. Почали застосовуватися сірі схеми для закупівлі заборонених товарів через посередників на Південному Кавказі і в Центральній Азії. Активізувався продаж нафти Індії зі значними знижками. Китай став джерелом промислових товарів для Росії, причому основним джерелом, та найбільшим покупцем її всього викопного палива. Це вже не поведінка глобальної сили для Росії. Це поведінка держави, яка для свого виживання намагається будь-якими шляхами обходити обмеження, використовувати підривну діяльність та залишки спадщини колишнього Радянського Союзу. Причому залишки цієї спадщини у країнах постколоніального світу. Росія вже не може захистити навіть своїх союзників. Кремль просто втратив здатність проєктувати силу поза Україною. Нагірний Карабах. Російські миротворці просто спостерігають у 2023 році, як Азербайджан повертає собі під контроль ці території в цьому регіоні. І цей регіон був під контролем Вірменії, традиційного союзника Росії, досить довгий час. Ізраїль б'є по іранських проксі, Хезболі та Хуситах, і навіть по самому Ірану. Москва причому мовчить. Падіння режиму Асада Росія також нічого не може вдіяти. Можливо, із впевненістю сказати, що Трамп – це не подарунок для Путіна. На початку його другого терміну було багато прогнозів, що зневага Трампа до міжнародного права, його прихильність до сфер впливу та симпатія до традиційних цінностей вони дадуть Москві якісь переваги. Але цього не сталося. Коли Сполучені Штати самі вдалися до ревізіонізму, нездатність Росії проєктувати силу поза межами України стала ще очевиднішою. І очевиднішою для всіх. Сполучені Штати також досі не відмовилися від підтримки України, хоча вона стала й менш щедрою, мусимо признати. Трамп активно працює з так званим російським близьким зарубіжжям на Кавказі, в Центральній Азії та на Близькому Сході,
Тобто там, де Росія вважала ці території своєю зоною впливу. Трамп також запросив Росію долучитися до своєї нової структури врегулювання конфліктів – Ради миру, але без надання їй особливого статусу у цьому такому надінституційному органі. Москва поки не отримала жодних вигод від напруження між Вашингтоном і європейськими столицями. Європа лише посилює підтримку України, а НАТО залишається дієвим інститутом, із яким Росії доводиться рахуватися попри все. Путін не може бути певним, що зовнішньополітичний авантюризм Трампа обмежиться Західною півкулею чи Близьким Сходом. Він може раптово появитися і біля російських кордонів. Глобальні позиції Москви слабшають саме через Трампа. Трамп очікує, що Путін визнає його лідерство. Він поводиться як головний гравець. І Путіну пропонує роль другого номера у цій грі. Але Путін не налаштований на поступки. І в цьому поки що головна проблема. Україна перетворилася для Путіна на свого роду білого кита. Тобто одержиму ідею, здатну знищити його самого. Чим слабшою Росія стає глобально, тим більше Путін зациклюється на Україні. Бо це єдине місце, де він ще може довести, що Росія – це сила, з якою потрібно рахуватися. І саме тому тут ризик ескалації зростає. Ситуація на фронті для Москви є загалом прийнятною, хоча про перемогу тут не йдеться. Мирні перемовини наразі зайшли в глухий кут. Позиція Трампа щодо війни залишається непослідовною. Путін загалом, не дивлячись на наслідки, не налаштований на жодні компроміси. Він перебудовує все під війну і готовий на ескалацію, навіть за межами України. Це можуть бути удари по логістиці в Східній Європі, атаки на американські супутники, які забезпечують наведення українських засобів враження. Можуть активніше робитися і спроби зробити Україну непридатною для життя. І це все ми з вами відчуваємо самі безпосередньо. І мета всього цього не перемога, а спроба нас зламати в першу чергу. На цьому фоні Сполучені Штати та європейські країни можуть не поспішати з перемовинами про завершення конфлікту, враховуючи наявний у них потенціал та той факт, що Росія вважається ними однією із країн, що зазнає втрат у цьому анархічному світовому порядку, сформованому за сприяння Трампа. Росія сьогодні – це не держава, що наступає. Це держава, яка застрягла в одній війні – в українській. І саме тому ця війна стає для Путіна питанням виживання його режиму, а для Заходу – спробою послабити Росію та її вплив у новому світовому порядку, що формується. Дякую за увагу. Мирного всім неба та тепла в оселях. До нових зустрічей на моєму каналі.